Рада проголосувала за закони про розмитнення імпортних автомобілів. Народні депутати України у першому читанні проголосували за два законопроекти, якими пропонується знизити акцизи на розмитнення автомобілів та водночас посилити відповідальність за їхнє нерозмитнення. Перший законопроект пропонує встановити базові ставки акцизного податку на рівні 50 євро для автомобілів з бензиновим двигуном і 75 євро з дизельним. А ось за порушення терміну перебування автомобілів на закордонних номерах у режимі транзиту, окрім чинного штрафу у розмірі 8,5 тисяч гривень, за порушення терміну більш ніж на 10 діб запропоновано запровадити санкцію, за порушення терміну від 20 до 30 діб – 85 тисяч гривень, понад 30 діб – 170 тисяч гривень або конфіскація авто за рішенням суду. Цього ж дня під Верховною Радою України пікетували близько 300 власників авто на євро-номерах. Вони вимагали запровадити доступне розмитнення імпортних автомобілів. Серед активістів були і сумчани. То, чего мы хотели, мы добились. Это первое. Это закон один для всех украинцев. Нет льгот ни для кого. То есть это для всех украинцев он одинаковый. Второе – это отмена евроном. Третье – акцизы. Ну, за акцизы, ребята, мы еще повоюем. Но закон уже сдвинулся с места. Мы добились то, чего хотели. Из трех пунктов в этом законе нашим требованиям отповедают два. За третье мы повоюем.